не спиться десь.
вибити ще один м'яч. І що буде? Рятує тут. Після підстраховка від Ярмаша і тут пас. Ось ще раз момент. Така передача була. Руку дуже вдала. Ще раз дивимося цей момент. І показує, бачите, майку шорочку. Ось який момент! І Сантіні молодець, а? Федерена нам показує майку на цьому пасі. Ще раз. Атака вітає. Дівчина була у суті. Рахунок на два гравці зараз. Лежать на місці і вдарили цей поляк. Можливо, це чудо не вигодить. Ви заспокоїтесь гравцям, взагалі не потрібно. Він чудово. Івича буде штрафний майданчик і б'є в дальній кут. З лівої ноги в дальній кут на молодиця київської команди. І... Куда поворота? Непогана подача. Сантіні реагує. Подача. Сантіні забирає м'яч. Лисенко продовжує рухувати вперед із м'ячем. Подивіться, передача хороша, Лисенко! Голкіпера. Злякається його наступний. Небезпечно, Бернар б'є у ближніх донецького Шахтаря, що п'ятий забіг. Ох, самі! Це Велінгтон. Його був навіс і ось тут. Ось необачно зіграв Гравець Заріпа, Лемехков. Дивіться, 57-й номер Шахтаря. Фред. Передача поза грою немає. Подача. Сантіні